Новий фаховий мистецько-художній коледж об'єднав спеціальності обох закладів. Дублюючі виключили, навіть відкрили нову – проєктний менеджмент у культурі. Наразі в закладі понад 800 студентів. Інна Руткевич, яка раніше очолювала коледж культури та мистецтв, злиття вважає доцільним. Каже, це має запобігти перетворенню коледжів на ПТУ та отримає талановиту молодь у Дніпрі. Якщо ми хочемо утримати молодь тут, ми повинні заздалегідь думати про розвиток тієї спільноти, в якій ми живемо. І, мабуть, це і стало причиною для того, щоб ці системні кроки були зроблені. Тобто, на мою думку, це таке державницьке системне мислення. Студенти, які вступали до Дніпропетровського коледжу культури і мистецтв, кажуть, після об'єднання у навчанні нічого не змінилося. Мені дуже подобається навчатись в нашому коледжі, як і на спеціальностях, так і на шкільних предметах. Натомість Дніпропетровський театрально-художній коледж був проти об'єднання. Студенти говорять, вступали до одного закладу, закінчуватимуть інший. Якщо ми мали б бажання, ми вступили до коледжу культури, але ми спрямовано йшли саме сюди, і нам подобалось саме тут, і тому, звісно, це не позитивна новина. Навіщо? Для чого це було? Вони хочуть робити виш? Ну, чому тоді з самого початку про це мовчали? Чому нас не поставили перед тим фактом, що нас будуть об'єднувати? Нас хтось питав взагалі? Ставлять під сумнів доцільність об'єднання і викладачі уже колишнього ДТХК. Кажуть, обидва заклади мають різні напрями підготовки студентів. Тому ми відкрили судові процеси для того, щоб можна було розібратися в даній ситуації, щоб нам пояснили, чому все-таки це реорганізація. Пані Наталія – актриса театру імені Шевченка. Раніше викладала сценічне мовлення у театрально-художньому коледжі. По її слідах пішов і син. Зараз хлопець навчається на другому драматичному курсі. За її словами, новина про об'єднання коледжів була як сніг на голову. Чого ми хочемо? Ми хочемо того самого, що і всі мої і колеги, і вчителі, і учні. Ми хочемо лишитися самостійним учбовим закладом. В обласній раді, яка приймала рішення про об'єднання, запевняють, злиття було необхідністю. Мовляв, це крок до створення Інституту культури. Основна причина – це створення єдиної системи безперервної освіти в галузі культури. Друга причина, також немаловажна, це те, що особа, яка поступила до нашого закладу, будь-то на базі 9 класів чи на базі 11 класів, зможе отримати як загальну середню освіту, так і освіту вищу вже. Сьогодні у новоствореному коледжі готують фахівців за 7 спеціальностями та 16 спеціалізаціями. Найбільш популярні – дизайн та естрадний танець. Наступного року планують запровадити аудіовізуальне мистецтво. Альона Гребельник, Євген Кодінцов, Ярослав Прокоф'єв, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».